Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні колеги, уряд знову і знову імітує бурхливу діяльність замість того, щоб підтримувати промисловість, економіку і експорт. Ви подивіться, більш ніж на півтора роки прострочили створення експортно-кредитного агентства, закон про який ми з вами прийняли в парламенті. Виділили на експортно-кредитне агентство в цьому році 200 мільйонів гривень. Можливо, вони спрямовані на підтримку експорту? Ні, ні і ще раз ні. Уряд на своєму засіданні таємним рішенням призначив в кулуарний спосіб виконуючого обов'язку ЕК Фунта, який не має досвіду, який не погоджений підприємницькою спільнотою, експортерами, не підтримується відповідними організаціями, роботодавців, промисловців і підприємців. Що вони хочуть зараз зробити? Хочуть роздерибанити 200 мільйонів гривень, тому що зрозуміло, що ці кошти не можуть бути спрямовані сьогодні на підтримку експорту, бо один місяць вже в році тільки залишився. Більш того, по інших статтях підтримки промисловості аналогічна ситуація. В бюджеті цього року 200 мільйонів на підтримку інновацій промисловості. Може, там використали ці кошти, щоб підтримати українських виробників? Ні. 50 мільйонів на підтримку стартапів жодної копійки не направили. Суто імітація. Коли ми уряду кажемо, що ці кошти треба негайно спрямувати прямо зараз на підтримку виставкової діяльності, на оплату сертифікації українських виробників за кордоном, на відновлення системи освіти в міжнародній торгівлі, ліквідували єдиний профільний заклад. Це сьогодні треба робити невідкладно, а не вигадувати причини, що вам заважає створити експортно-кредитне агентство. Вони цього не чують, тому що в них інші інтереси, нереальна підтримка експорту, а роздерибанити ті кошти, які хочуть за останній місяць просто кудись списати. На підтримку експорту, високотехнологічного виробництва і підвищення зарплат. От куди треба спрямовувати кошти. Не підтримуйте цей законопроект. Дякую. Від блоку Петра Порошенка Спориш Іван Дмитрович.